Мель помине на службі благодійності. У Дніпропетровську весняний настрій людям з особливими потребами та похилого віку дарують актори-аматори. Музичний спектакль під назвою «Історія одного листа» – постановка волонтерського театру. Поринути в атмосферу свята запрошені могли ще до початку дійства. Море квітів, фотосесія, весняний настрій. А благодійна сцена цього разу для гостей з геріатричного пансіонату. Це люди похилого віку та слабкого здоров'я. Такі зустрічі для них – на радість. Я привезла своих подопечных на этот праздник. Сейчас мы посмотрим спектакль, пофотографировались. Все очень рады. Музична вистава «Історія одного листа» – зворушливий сюжет про любов та добро. На сцені актори-волонтери, трупа з 20 аматорів. Це приємний музикальний творчий вечір, який підготовили співробітники компанії «Київстар», актори волонтерського театру, який існує у нас вже 5 років. За ці роки ми встигли представити нашим зрителям 4 новогодніх дитячих спектакля, і сьогодні у нас вже 4-й благотворительний концерт. Романтична історія, музика, яскраві костюми, цікаві номери та французькі мотиви. Готувалися довго та ретельно, зізнаються актори-волонтери. Було нелегко, але дуже старалися. Опанували навіть французький акцент. Некоторі особливості произношення вдалося побороти тільки спустя 2 тижні після репетиції. Таланти та ентузіазм акторів-волонтерів «Київстару» гостям свята подарував найтепліші емоції та віру в краще. Дуже навіть приємно, дуже навіть. Ми ж там старенькі, ми дуже раді, звісно, всім благодарні. Від акторів Дніпропетровського волонтерського театру компанії «Київстар» поздоровлення з весною усім дніпропетровцям. Вони продовжуватимуть шляхетну місію та обіцяють нові благодійні постанови.